Центральний одеський пляж, який недавно відкрив для людей очільник області Міхаїл Саакашвілі, невідомі знову обнесли парканом, мовляв, вказівка начальства. Саакашвілі вже відреагував на це у Фейсбуці, заявив, що мільярдер Хмельницький, який незаконно захопив санаторій біля пляжу, не має права відбирати у городян зону відпочинку та пообіцяв, якщо паркан не приберуть, розповісти голові Києва Віталію Кличку про те, які об'єкти колишній нардеп незаконно захопив у столиці. Також на вчорашньому брифінгу Саакашвілі повідомив, одеську міліцію тренуватиме ФБР. На навчання прибудуть 50 американських слідчих.